На годиннику 11:45. Поки що автотранспорт вільно пересувається Південнобузьким мостом. Розведення мосту – вимушена міра. Каже прораб дорожньо-мостової ділянки комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автодоріг» Володимир Мокрчан. Так як воно не може пройти через те, що в нього антена буде чіплятися за пролітну частину мосту, ми вимушені розводити міст. 12:10. Ракетний катер «Прилуки» наближається. Співробітники комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автодоріг» розводять конструкцію. Перекривається повністю рух, закриваються шлагбауми, і після цього безпосередньо з пульту розпочинається управління розведенням мосту. На кінцьових, з Варварівського напрямку і з міста, знаходяться працівники під мостовою частиною, які відстежують роботу всіх механізмів. Віктор Спиця – житель Миколаєва. Чоловік йшов додому з лікарні через міст. Я перший раз хотів просто побачити, як же воно відбувається, ця процесія. Відкривати мост. Технічний прогрес, побачив, що як воно відбувається. 12:25. Ракетний катер «Прилуки» проходить під Південнобузьким мостом і рухається у напрямку Інгульського. Перетнувши другу конструкцію, він зайде у акваторію Миколаївського суднобудівного заводу. 2 роки тому катер, якому зараз 38 років, вже був тут. Ці ракетні катери призначені для ураження бойових кораблів, транспортів і десантних засобів противника в морі та місцях їх базування в ближній морській зоні. Люди спостерігають за проходженням судна. Перше бачила військовий корабель тут, коли приїздив президент Порошенко. І ось сьогодні вдруге. Цікаво, розвели мости. Кораблі в наш час до нас не заходять. Дрібний судоремонт. Раніше, коли великі кораблі заходили або будувалися, тоді було добре. Тоді було веселіше. Наразі нічого веселого сказати не можу. Що є, то є. Хорошого нічого, те, що заводяться ось ці кораблі військові. В нас їх залишилось 2 чи 3 всього на всю Україну. Вірно? Ну це хочеться лише плакати. Хочеться, щоб вони звідти виходили, якби нові, блискучі. Олександр Гордієнко, Володимир Степанов, Олександр Пан, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.